Богдан, хтось дзвониться, походу вона прийшла. На швидко ти знімай її. Це ви дзвоните чи хто там? Що? Ви, у вас своя лична життя, ви мене будете. У нас дом марливий, я не сплю. А хто вас будить? Ви. Чим ви, саме? Ви не живете надо мною. У вас бурний секс. Це ваша життя. У вас все в порядку з головою? Да. Який бурний секс? Тому що мою квартиру трясе. Ви, ну, зараз адекватні? Так. Да. Я абсолютно... А це ви стукаєте цілими днями, дудите в дудку, телек включаєте у на все чи? Ну, якщо ви живете під нами, то значить це ви. Телек я включаю. Стукаєте в потолок нам. Я стукаю в стіну. А на що ви стукаєте в стіну? Я хочу, щоб ви зробили амортизацію під своєю... Яку амортизацію? Про який секс ви говорите? Або у вас галюцинація? Ви не маєте сексу, ви живете монашеським життям і молитесь. Та при чому тут це? Я не розумію, що у вас за припадки случаються. Ну якщо ви вже вийшли, бо я до вас так само ходив додому декілька місяців підряд, коли ви влаштовували концерти, і я вас нарешті побачив. Тож давайте, будь ласка, поговоримо, не тікайте. Я хотів у вас питати, чим ви займаєтесь, коли ви в третій ночі стукаєте? Коли ви в шостій ранку стукаєте? Коли ви кричите, що це за звуки? Ах, ах, ох, ох! Що це за звуки у вас? Нас? Це ви охкаєте в той час, коли я сплю. Можливо, вам хтось збоку, можливо, знизу хтось ахкає. Збоку і знизу. Ну так це не ми. Якщо вам хтось заважає і ви чуєте звідкись гучний секс, то це точно не ми. Тому що від нас є сусіди і справа, і зліва, з того під'їзду. Крім вас, ніхто, по-перше, не жаліється. По-друге... Я що маю робити? Бігти донизу, доверху. Вібрація, я прокидаюсь від того, що мене трусить на ліжку. Я спочатку навіть не розумію, чому я прокинулась. Потім я лежу і чую, мене отак от в спину підкидає на моєму ліжку. Я дуже хвора. Ми вас будили за ніч 5 разів. Що б ви робили? Так чого ви нам стукаєте? Стукайте тим, хто вас буде. Так я знаю, хто мене буде. Так на що нам стукати? А що я маю зробити? Комусь іншому, ну будь ласка, не нам. Можете стукати вниз чи вбік, бо якщо вас хтось буде, я вас почув, що хтось займається гучно сексом і не вас буде. Гучно, вібрація. Ага, ну я там тоді... Вони не кричать. Ах, ах, ох, ох, що це за звуки у вас? Це я вас купую. Нас? Я зрозумів, ну тоді я вам поє... Звуків нема. Так. Я прокидаюсь від того, що от мене спаче ліжко.